Шановні користувачі сайту 20minut.ua, вітаємо вас! Доброго вечора! Ви дивитесь пряму трансляцію святкового розіграшу призів серед передплатників газет «Рія» і «20 хвилин», присвяченого шоу «Рія-2012». Вчора на площі перед Мегамолом ви розіграли 50 золотих зливків, планшети, нетбук. Решту 300 цінних подарунків ми розіграємо прямо зараз. Отож, розпочинаємо, крутимо лототрон. Як казав Юрій Гагарін, поїхали! І махнув рукою. Отже, ми з Таною перекрутили наш барабан. І зараз ми розігруємо наш перший лот. Це сувенірна булава футбольного вболівальника Євро-2012. Я навіть покажу її. Так, і наш перший щасливчик, а точніше це Володар, квитка 18-32. 18-32. Таня, будь ласка, тягни наступний. Наш наступний щасливчик 42-43. 42-43. 31-01. 31-01. Отож, 99-28. Танечка, будь ласка, повтори. 99-28. 387. Номер 387. Наступний, будь ласка. Я хочу сказати, що не хвилюйтесь, якщо ви не встигаєте записати виграшні номери. Зовсім скоро на нашому сайті внизу відео у коментарях з'явиться повна інформація щодо номерів виграшних білетів. Наш наступний щасливий отримувач булави 1386. А також скажемо для тих, хто сьогодні не має можливості спостерігати за нашим прямим ефіром, прямою трансляцією, ви не хвилюйтеся. В понеділок у газеті «20 хвилин», а також в середу у газеті «Ріа» буде опублікована таблиця виграшних номерів. Отже, наступний квиток 60-68. 60-68. Наш наступний переможець 52-76. 52-76. 35-10. 35-10 – це наступний переможець. Мішаємо наші квиточки. Мішаємо для того, щоб кожен міг сьогодні виграти цінний подарунок на згадку про шоу «Рія-2012». І хто ж там, наш Таня? Переможець 93-52. 93-52. 69-37. 69-37. 63-25. 63-25. 63-71. 63-71. 71-57. 71-57. 57-11. 57-11. Тож перемішуємо. І 28-71. 28-71. 77-13. 77-13. Танечка, наступний. Так, і наступний. 20-45. 20-45. 87-53. 87-53. 34-65. 34-65. Так, і наш асистент показує мені, що ми дістали останній квиток Володаря от такої сувенірної булави для вболівальників Євро-2012. Отже, якщо ви поїдете у Київ, то ця річ вам дуже там знадобиться. Номер 445. 445 – це наш останній щасливий фанат Євро-2012. Також, дорогі наші глядачі, хочемо вас проінформувати, що подарунки ви зможете отримати у редакції газети «Рія» із 29 травня, починаючи з 12 години, до
20-ї години вечора. Отже, з вівторка по п'ятницю, по 1 червня, ви можете прийти до редакції газети «Рія» з 12 до 20 години. Пункт видачі призів буде працювати на першому поверсі, вхід з вулиці Котляревського. Тож, поїхали, розігруємо. Розігруємо наступний наш лот. Це скляний посуд для запікання. І ми маємо 80 одиниць цього найменування, цього лоту. Отже, знову таки, починаємо спочатку. І наш перший щасливчик в цьому етапі 89-84. 89-84. 856. 61-97. 61-97. 25-19. 25-19. 72-18. 72-18. 107-45. 107-45. Я нагадую, ми розігруємо скляний посуд для запікання. 22-79. 22-79. 98-39. 98-39. 24-58. 24-58. 39-74. 39-74. 78-34. 78-34. Номер 800. 800. 8-2-0. 52-85. 52-85. 36-68. Перепрошую, 36-68. 98-85. 98-85. 59-99. 59-99. 11-973. 11-973. 36-78. 36-78. 71-68. 71-68. 91-41. 91-41. 29-47. 29-47. Номер 60-32. 60-32. Я нагадую, ми розігруємо скляний посуд для запікання. Ми маємо 80 штук такого гарного посуду. Тож будемо тягнути з цього лототрону дуже довго і багато квитків. Так, наступний у нас 10-744. Перепрошую, 10-744. Номер 39-98. 39-98. 33-38. 33-38. 41-04. 41-04. 31-63. 31-63. 89-56. 89-56. 160. 160 у нас наступний переможець. 55-96. 55-96. 99-65. 99-65. 54-14. 54-14. 31-79. 31-79. 66-04. 66-04. Отже, я нагадую, слідкуйте, будь ласка, за сторінкою на сайті 20minut.ua. Там повинні з'явитися виграшні номери, які ми вже оголосили. Отож, наступний наш виграшний номер 84-04. 84-04. Номер 55-89. 55-89. Номер 48-85. 48-85. Номер 111-36. 111-36. Наступний наш виграшний номер 39-75. 39-75. 16-46. 16-46. 10-95. 10-95. 69-67.
69-67. 10-987. 10-987. 751. 751. 26-94. 26-94. 25-06. 25-06. 99-38. 99-38. 87-86. 87-86. 87-33. 87-33. 50-34. 50-34. 85-57. 85-57. 52-88. 52-88. 10-750. 10-750. 76-46. 76-46. 50-94. 50-94. 22-93. 22-93. 55-16. 55-16. 53-11. 53-11. 46-17. 46-17. 77-55. 77-55. 34-13. 34-13. 19-50. 19-50. 18-81. 18-81. 68-24. 68-24. 45-09. 45-09. Номер 283. 283. Номер 37-18. Повтори, будь ласка, Таня. Номер 37-18. 65-17. 65-17. 41-42. 41-42. Що з цим квитком? Це неправильний квиток. Він відрізаний з того боку. Ми його просто відкладаємо. Отже, я нагадую, 41-42. 11-47. 11-47. Номер 72-66. 72-66. Номер 95-44. 95-44. Номер 59-02. 59-02. Номер 62-73. Номер 62-73. 73-09. 73-09. Номер 97-67. Номер 97-67. 51-33. 51-33. Ми дуже довго вже тягнемо квиточки з цього лототрону. Можливо, вже глядачі забули, ми розігруємо скляний посуд для запікання. Але я так розумію, що наш лот добігає кінця. Залишилось три виграшних номери. Отож, 99-20, 99-20. 19-96, 19-96. І останній квиток, наш останній володар такої чудової, чудової речі, як посуд для запікання. Ось, будь ласка, я вам його продемонструю. І наш переможець 10-604. 10-604. Отже, вітаємо переможців. Ми вже розіграли 100 призів. 100 призів. 80 одиниць посуду, 20 наших сувенірних футбольних сервізуал. Отже, вже 100 вінничан можуть вважати себе щасливчиками. Вони вже отримають призи і подарунки на згадку від газет «Рія» і 20 хвилин. Так, що, і ще наш наступний лот, який? Це м'які іграшки. Чудово, ми маємо 40 м'яких іграшків, і ми зараз дізнаємось, кому ж вони дістануться. Будь ласка, Таня. Отож, перший у нас отримає м'яку іграшку номер 879. 879. 10-433. 10-433. 91-32.
91-32. Номер 230-230. Номер 42-90-42-90. 89-59-89-59. 56-18-56-18. Нагадуємо також, що свої подарунки ви можете отримати у редакції газети «Рія». Вже з вівторка і протягом тижня до п'ятниці з 12 години до 20 вечора ми будемо вас чекати у пункті видачі призів по вулиці Котляревського, 1. Це вхід в будівлю облсовпрофу, але з вулиці Котляревського. Тож, будь ласка, не заблукайте, приходьте за своїми призами. А я витягнула відразу два квитка. Отже, Таня, один я даю тобі, а один я оголошу сама. 59-52. 59-52. 87-88. 87-88. 10-950. 10-950. 34-64. 34-64. 42-50. 42-50. 88-16. 88-16. 110-92. 110-92. Наступний виграшний номер 95-66. 95-66. 53-48. 53-48. 68-05. 68-05. 23-83. 23-83. 24-79. 24-79. 73-22. 73-22. Виграшний наш номер 121-23. 121-23. 40-73. 40-73. 62-43. 62-43. Номер 16-90. 16-90. Номер 67-31. 67-31. 13-12. 13-12. Такий легенький номер. 98-41. 98-41. 79-02. 79-02. 22-82. 22-82. 701. 701. 62-99. 62-99. 56-16. 56-16. Нагадуємо, ми розігруємо м'які іграшки. 54-78. 54-78. Номер 635. 635. Так, наш виграшний номер 81-26. 81-26. 51-88. 51-88. 12-87. 12-87. 96-41. 96-41. 83-94. 83-94. І якщо я правильно розумію наших асистентів, то в нас залишився останній виграшний квиток, який і визначить володаря м'якої іграшки, а це номер 78-90. 78-90. Отже, вітаємо, ви виграли м'яку іграшку. Танечка, клади так, цей квиточок, ми запечатуємо знову ж таки наш лототрон. Будемо, крутимо його. Да, крутимо, перемішуємо лотерейні квиточки для того, щоб кожний наш читач зміг виграти сьогодні подарунок, щоб на нас не було нарікань, що ми негарно крутили з тобою лототрон, не дали можливості виграти подарунки. Давай ще так і рукою їх гарно перемішаємо, щоб і ті квиточки, які лежать там десь у кінці, вони також стали щасливими і принесли якийсь подарунок, приз на згадку від шоу «Рія», від газет «20 хвилин», від газети «Рія». Будь ласка, скажи, що ми будемо розігрувати? А розігрувати ми зараз будемо подарункову картку на гру у більярд у розважальному комплексі «Мегамол». Так, отже, хто в нас піде грати
у більярд, да? У більярд. Так, у більярд граємо. 28-85. 28-85, так. Перепрошую, я повинна назвати два рази для того, щоб наші асистенти зафіксували виграшні номери. Ви побачили їх на сайті 20minut.ua і побачили в газетах 20 хвилин, звісно, де ще, і в газеті «Рія». У понеділок 20 хвилин, в середу в газеті «Рія». Отож, наш наступний виграшний номер 32-14. 32-14. 90-05. 90-05. 14-41. 14-41. 33-49. 33-49 – цей володар цього квитка. 33-49 також буде грати у більярд. 76-14. 76-14. 51-36. 51-36. 97-16. 97-16. 98-11. 98-11. 41-13. 41-13. 103-87. 103-87. 55-69. 55-69. 22-13. 22-13. 43-77. 43-77. Номер 8. Просто номер 8. Номер 71-91. 71-91. Номер 405. Наш лот 53-25. 53-25. 45-53. 45-53. І розіграємо наш останній лот у цьому етапі 70-37. 70-37. Отже, ми розіграли 20 подарункових карт на гру у більярд у розважальному комплексі «Амагама Мегамол», а зараз розіграємо ще 20 подарункових карт, але на гру у боулінг у тому ж самому чудовому розважальному комплексі «Амагама Мегамол». Але спочатку будемо крутити барабан, будемо добре перемішувати наші квиточки і будемо визначати тих щасливчиків, які будуть добре проводити час весело, граючи у боулінг в «Амагамі Мегамол». Отож, перший грати у боулінг в нас йде номер 79-57. 79-57. Компанію йому складе володар квитка 38-54. 38-54. Наступний наш виграшний номер 10-325. 10-325. 49-45. 49-45. 51-62. 51-62. 71-75. 71-75. 55-51. 55-51. 49-99. 49-99. 10-137. 10-137. Номер 29-27. 29-27. Наступний номер 49-27. 49-27. 96-83. 96-83. 37-38. 37-38. Номер 44-86. 44-86. Номер 206. 206. Так, мені знову пощастило витягнути відразу два квиточки. Таня, тримай, так, будь ласка, це. Тоді. Я називаю номер 1428. 1428. А ще один номер 748. 748. Номер 5329. Перепрошую, 5392. 5392. Номер 5190. 51-90. Номер 35-38. 35-38. Нам показують наші асистенти, що це був останній виграшний номер у цій позиції, яка називалась подарункова карта на гру у боулінг у розважальному комплексі «Амагама Мегамол». Отже, знову ми запечатаємо барабан, знову перемішуємо наші. Щас ми дуже-дуже... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Так. Щось ми поспішили, не закрили добре наш барабан. Будемо збирати квитки і їх відразу поміщати у лототру.